Ще кілька хвилин до самої прес-конференції, і тут в залі, в холі Національної спілки журналістів, фотовиставка подій з Майдану. Давайте скористаємося моментом. Зазнімкуємо. Я розумію, але коли люди особливо професійні не бачать, де конкретна паніка, а де хвора людина, а де людина професійна просто зрозуміла, що кажу, коли вони провели з нею дуже великий час, домжив часу, вони змогли реально вирішити це, вирішити в нас це. П'ятий канал вже присутній, молодці, одні з перших. Михайло, йдуть хлопці. Михайло, тобі привіт з Буковини. Позавчора, три дні тому були в тебе в селі. Сергій Зарайський. Агенція Уніан, портал Букінфо. Поняв. Були в дружини. Там напомню, що треба в тім селі асфальт би покласти. Вона це, до речі, говорила. Зняли сільського голову вашу. Вже все. Нема. Всі тебе чекають, як герої. І я тоді кілька ще питань задам, вже коли почнеться сама прес-конференція. Ти вже здоровий, самопочуття. Я бігом, так ж такі людські, які запитають, щоб я на них міг відповісти. Та відповісти ж, не переживай. Все буде добре. Я не по зброї.